мене троє дітей, ми тікали від бомбежок. Нам було дуже страшно. Дуже-дуже. Зараз ми вже трошки заспокоїлися. Діти в школу пішли, я працюю, так що все добре. У мене нема ні своєї, ні чашки, ні ложки, ні де нічого. Все приходиться купувати і жити в гуртожитку. А як вдома в тебе свій дім і все твоє. Ми намагаємося розмовляти українською мовою. Ми розмовляємо українською мовою. Але є такі люди, які кажуть, це із-за вас почалася ця війна. Через нас, внутрішньопереміщених осіб. Ну це ж не так. Мої друзі загинули на війні, так, які на фронті були, захищали. За те, що моя, наприклад, мама переїхала до Чехії, хоча вона все життя прожила в Харкові і хоче продовжувати там жити. Проте в неї немає зараз ніяких інших варіантів і у інших людей, деякі постраждали від цієї війни. Проте головне – це залишатися людиною, як це б не було важко. На кожну людину впливає ця війна, проте ми повинні дотримуватися певних моральних принципів, починати якось жити заново та робити квантовий скачок для того, щоб ця війна не була марною, тобто щоб вона не була meaningless, безсмисленною. Наше суспільство стало більш дружне, перестали сваритися. Ми одна країна, у нас одна проблема, це війна, яка прийшла на нашу землю, ми повинні сплатитися, щоб подолати це все. Для багатьох людей в зв'язку з втратою роботи і підвищення цін, це, відповідно, дуже зараз складно жити. У нас зараз одна ціль – це саме прогнати ворога з нашої землі, а всі інші питання ми можемо вирішити. І нам головне зараз бути об'єднаними і не вносити в розбрат суспільства і бути сильними. Всі насторожі кожен день, кожну хвилину, в кожному своєму русі, в кожному вчинку. Але загалом ми всі об'єднались. Я гадаю, люди, які сюди приїхали, почувають себе не так, як удома, але максимально наближено, бо всі інші, маю на увазі, місцеві роблять максимум для цього. Стали люди більше, я не знаю, вірити в свою країну.